Ще один удар з дальньої дистанції. Цього разу дуже щільний удар. Достатньо небезпечно було до левої цілі. Марков. Його подача красиво, все-таки з кулаками м'яч вибиває. Навісна подача, удар головою. Залишається в такому майданчику динамівців. Пройшла передача і Суркіс своєчасно втрутився. Зіграли м'яч у 10. Далі йде подача до штрафного. Удари Суркіс суперсейв робить.